вітаю. Ви дивитесь телеканал ITV Media Group. Мене звати Івана Власюк, і ми продовжимо наш інформаційний день. Сьогодні поговоримо з Романом Шептицьким, з учасником та півфіналістом 20-го сезону міжнародної битви екстрасенсів «Сірим магом» з Тернополя. Пане Романе, вітаю вас. Вітаю вас. Доброго мирного дня. Вітаю ваших телеглядачів. Слава Україні! Героям нашим слава! Так, героям слава, пане Романе. Перше моє запитання стосуватиметься того, що щодо заходу України. Чи можете ви сказати, що чекає нас на найближчі хоча б 3 дні? Звичайно, дане питання, ви знаєте, часто приходиться відповідати, доводиться, вірніше. І особливо, коли запитують на якісь такі довготривалі прогнози, я відповідаю насправді одне дуже просту річ. Коли зараз ситуація, ми самі прекрасно розуміємо, дуже багато чого залежить від того так званого сатани, того антихриста, бо людиною мені важко назвати цю сторону. І коли там в тій голові міняється все багато разів в день, і плани, і якісь думки, і так далі, від цього міняється прогноз. Тому найпростіше ми, звичайно, можемо зробити такі короткотермінові прогнози, де я своїми там телеглядачами також на YouTube-каналі кожного вечора стараємось хоча б спрогнозувати, яким там буде ближча ніч, ближчий день, ну і там день-два. Тобто це такі найоптимальніші варіанти. І якщо брати зараз захід України, то перше, що я можу сказати, на даному етапі, станом на сьогоднішній день, в нас локація, можна ще сказати, одна з найбільш таких безпечних. Так, під загрозою, звичайно, є об'єкти, які стосуються інфраструктурних моментів, під загрозою саме найбільше повітряних обстрілів. І якраз в найближчі 2-3 дні ця загроза може найбільше загострюватися. Чому і з чим це зв'язано? По-перше, це зв'язано з тим, що відбулись так звані переговори, які недавно були в Туреччині, ми це теж всі прекрасно знаємо. І, власне, на цих переговорах були певні пункти, якби узгоджені про там відведення військ з Київської області, Чернігівської області, ще там деякі пункти також, про які ми всі знаємо. Але основний якраз момент, коли вони відводять війська, і теж воно так по енергіях йде. Тобто вони не можуть повністю все залишити в спокої. І виходить, одне ми робимо так, як домовилися, ну, а про зменшення авіаударів домовленостей не було. Ну, виходить так у нас по ситуації. І оця сторона настільки хитра, настільки, напевно, оманлива і брехлива, що от вирішили якраз після того, як завершилися перемовини, енергія зразу активізувалася от ближніх там 2, 3, 4, навіть до 5 днів. Власне, оці от повітряні атаки, які вже до того були, скажімо так, ну, в багато таких регіонах і взагалі майже не було. І ми от бачимо, що відбувається і по Західній Україні, по різних точках. Тобто найбільше, найгірше, що можна чекати зараз, це, власне, підвищена загроза таких повітряних атак. Сказати, що в сторону Західної України будуть якісь активні наступи, чи будуть якісь активні вторгнення, чи будуть там спроби, не знаю, там захоплення, окупації, ще щось подібного роду, по енергії таке, Богу дякувати, не відчувається. Але активація йде дуже багато, особливо там в регіонах, де йде Закарпатська область, Чернівецька область, Хмельницька область. Оці напрямки багато в чому йдуть вже з такими різними диверсійними групами, які десь там ще працюють, можливо, якісь шпигуни, там розвідники, які там сидять і збирають просто інформацію, наскільки я вже розумію, по теж десь по енергіях, якраз про ті об'єкти важливі інфраструктурні, щоб потім можна було скоординувати, куди можна, власне, вдарити. Але з іншої сторони, спрацьовує енергія якби захисту і відбиття цих ударів. Тобто, дай Боже, щоб це все летіло, скажімо так, назад в сторону ворога, і щоб наші збройні сили це успішно могли відбити. А скажіть, будь ласка, ось ви кажете, що можете спрогнозувати, ну, буквально день, грубо кажучи, два максимум. Чи можете щось сказати про Рівненщину або саме Рівне, що нам очікувати? Буквально от вчорашній прогноз в даному напрямку, якраз ми беремо 3 верхніх області, тобто Рівненська, Житомирська і Волинська області, оскільки там, де кордон з Білорусією, ситуація все рівно залишається доволі напруженою. Тобто з однієї сторони також поки що йде енергія стримання, що немає таких, як би сказати, наглих вторгнень, захоплень, саме сухопутних. Але от активізація зі сторони Білорусії, яка зараз відбувається, на жаль, і знову ж таки, це навіть, напевно, по моєму баченню, не так це стосується саме військ Білорусі, як російських військ, які десь зі сторони Білорусі, власне, виступають.
От звітом також де більша така загроза саме повітряних атак і або можливих обстрілів. Але і там по цих всіх регіонах спрацьовує енергія відбиття, спрацьовує енергія захисту наших, знову ж таки, збройних сил, особливо, що стосується лінії кордону. Тому сказати про якісь такі зараз сильні енергетичні негативні там удари, Богу дякувати, такого теж станом на сьогодні немає. Так, скажіть, будь ласка, чи зможете щось нам спрогнозувати щодо сходу, бо це таке нагальне питання, і особливо це стосується Маріуполя, тому що навколо нього зараз дуже багато розмов. Чи відчуваєте ви, що от найкращі часи незабаром уже от наступлять? От, власне, якщо продовжуючи от цю всю енергетичну лінію, як виглядає ця вся ситуація? Станом на сьогоднішній день найбільше отої всієї чорноти, вона якось так і перетікає плавно східні області, тобто територія Донбасу, так звані самопроголошені ДНР, ЛНР, і сторона, яка стосується ще часто південних областей, тобто Херсонська та Запорізька область. Енергія, вона все більше активується з нашої сторони, з контратаками, з вибиттями ворога, зі звільненням. І насправді в цих регіонах дуже багато чого залежить, особливо там от південні, Херсонська область, Запорізька, дуже багато чого залежить від позиції людей. Коли люди теж показують свою активну позицію, що вони не хочуть себе бачити, цих всіх окупантів, не хочуть тої всієї російської, скажімо так, культури цих ідей і так далі, тобто вони свої позиції це заявляють, таким чином вони енергетично і фізично виганяють ворога і не дозволяють йому за щось, власне, зачепитись. І це є дуже добре. Бо коли, наприклад, військові воюють, а люди цю сторону приймають, то, звичайно, що тоді варіант, він зовсім теж сценарний міняється. Поки що, якби йде по Херсонській області активна енергія звільнення, по Миколаївській області активна енергія звільнення, Одеса, яка теж енергетично, в принципі, тримається, найбільше там загроза, поки залишається атак з повітря і атак все-таки з води, з моря. А що стосується напрямку Запорізької, далі Донецької, Луганської та Харківської областей, оцей такий, скажімо так, напрямок, який зараз найбільш активно буде насичуватися тими окупаціями можливими, частково буде територія звільнятися, частково територію будуть пробувати якісь нову захоплювати. І от по енергії це зараз може тривати як мінімум в найближчі 5-6 до 7-8 до 9 днів. Тобто, якщо так грубо порахувати, ну десь так йде точка середина орієнтовно квітня, тобто 12, 13, 15 число, зараз там буде найбільша активація. При тому вони не так відступають, як вони більше перегруповуються, ті наші вороги. Вони з одної локації переходять в іншу, потім з тої локації ще туди, частково дозбирують, як теж де по енергії зі сторони Росії, якесь як підсилення, підкріплення, але воно дуже таке, ну теж не є якесь масштабне, але воно є. Можливо, це будуть навіть ті самі чергові найманці, або якась така на швидку руч зроблена, типу, як, не знаю, там, ну як мобілізація, ротація, як це правильно назвати. І якісь вони ще свої десь там резерви докинуть. Хоча навіть якщо брати по енергії, то і вогнева міць їхня, якщо раніше там беремо 100%, то станом на сьогодні воно по енергії відчувається 20-30%. Тобто ті самі там якісь бойові запаси, ракетні запаси, воно якісно зменшилось. Але воно ще є. І тактика в них, на жаль, така, що те, що вони не можуть захопити, вони будуть старатися максимально руйнувати. І вони не зважають, чи це там мирне населення, чи це от в тих областях інфраструктурні об'єкти. Вони просто так, знаєте, хаотична, як енергія обстрілу. Це теж найважче спрогнозувати, тому що куди і кому там дійсності заманеться от вистрілити і куди воно долетиться. Насправді дуже складно от продивитися. Але напрямки ці зараз будуть активно під енергією загроз, сухопутніх боїв, відбиття, знову ж таки, ворога. Енергія утримання наших позицій, вона теж, Богу дякувати, є активна. І якщо брати питання Маріуполя, те, що ви так само запитали, що, яка ситуація тут? Буквально теж вчора по енергіях, по розкладу проглядав я, власне, ситуацію Маріуполя. І станом, допустимо, на вчорашній день дуже цікава випала картина. І взагалі в процесі таких моїх енергопрактик, медитацій, десь до тижня часу прийшло одне з тих ключових послань, що от від звільнення Маріуполя буде залежати практично як виграш у війні.
Тобто це на даному етапі по енергії є дуже і дуже важливий такий, скажімо, територія для звільнення, для підсилення. І вчорашній розклад він показав, що є можливе прояснення і є якраз можливий початок звільнення Маріуполя саме в найближчий період, там від 6 до 7, до 8, там до 9 днів. Тобто по енергії воно також активується і дається цей стимул. При тому ми знаємо також і офіційні звернення там Азов, який захищає Маріуполь, для звернення про підсилення, постійно вони дають, теж іде енергія якби задоволення цього звернення. Тобто, можливо, якраз з цього воно все і мало би початися. І ще раз наголошую, звільнення Маріуполя – це практично такий один з ключових моментів ще одного зриву планів того Антихриста і таким чином виграш у цій війні. Так, на початку розмови ми трішки, так виходить, ви захопили тему переговорів. Цікавить взагалі, от в загальному, чи дадуть вони щось? Чи є від них сенс і чи правильні люди туди їздять? Розумію, про що ви говорите. Я дану ситуацію, як бачу, станом на сьогоднішній день. Знову ж таки, треба дуже важливо говорити станом на сьогоднішній день, бо завтрашній день він може щось вже додаткове принести. Якщо брати те, що відбувається, то з самого десь початку, коли ті переговори починалися, мені постійно йшла цифра так якби 4. Я казав, що як мінімум буде 4 таких основних раунди цих переговорів, але це швидше за все не буде остаточний 4-й, можливий навіть 5-й, 6-й. І як вже виявилося, так воно по енергії і пішло. Але 4-й він був ключовим, тому що на ньому хоча б могли домовитись вже про певні такі, ну, більш-менш важливі пункти, але я теж вважаю, що це не є повністю остаточні пункти. І, на жаль, неповноцінно вони стороною Росії зараз, знову ж таки, і виконуються. Тому що, згідно з тих пунктів, вже Київська область мала би бути повністю і Чернігівська звільнена від окупації, від ворогів. Вони всі мали, скажімо так, ну, встати і вийти. А ми бачимо, що відбувається. Мародерство, насильство, грабежі. Вони десь там виїжджають, ну, є такі там повідомлення, в принципі, що більше наша сторона, наші збройні сили їх все-таки вибивають, вони трохи тікають, трохи ніби самі виїжджають. Але, знову ж таки, куди вони виїжджають? Або десь сторона йде активація Білорусі туди, в тому напрямку, або йде сторона активації вже Східній області, тобто Харківська область і Донецька, Луганська. Тобто, знову ж таки, з одної локації вони йдуть, в іншу локацію вони переходять. І я розумію, що плани ворога насправді з кожним днем зазнають більшого краху. І оця деколи така, як то кажуть, передсмертна агонія, істерія, вона дійсності зводить до того, що от ворог діє взагалі так, як, ну, немає ніякого плану. Тобто вони от чекають сьогодні, якась вказівка прийшла, вони там почали щось виконувати. Потім така вказівка прийшла, вони це почали виконувати. Бо саме початковий перший план, він, слава силам, не спрацював, і він не може спрацювати, тому що є закон справедливості, є закон вищих сил, є втручання вищих сил весь цей процес. І згідно з цими законами, ми ні на кого не нападали. І ми нікому там, грубо кажучи, до них не прийшли і не наводили їм там свої порядки. Тому цей закон, він є за нами, за Україною. І його дотримання, власне, призведе до нашої перемоги і до покарання винних. І тому кожного разу ті ворожі плани, які там оновлюються, будуються, вони якби зазнають краху, і вони далі будуть зазнавати краху. І коли ще, так само буквально навіть минулий десь тиждень, чи приблизно десь днів 10 назад, ще йшла дуже активна енергія, що в їхніх планах було захопити ще все-таки Київ, ще все-таки Харків, захопити південний повністю напрямок, тобто, щоб зробити до Криму такий сухопутній шлях, тобто Херсонська, Запорізька область. І бачимо на сьогоднішній день, що, знову ж таки, не виходить їм цього зробити. Тому вони вже в своїх там офіційних заявах сказали, що вони вже провели там демілітаризацію, вони вже провели денацифікацію, тепер їм ще залишилося звільнити Донбас. Від кого звільнити? Це теж таке дуже риторичне питання. Але я розумію одне, і я це теж говорив з самого початку, коли це починалося, що насправді ця, ну, сторона Росії, вони не визнають свої поразки. Не буде такого, як слово капітуляція, буде втеча. Наші будуть їх бомбити, громити, вибивати, звільняти наші там окуповані території. Це буде чим далі, тим ще більше. А вони просто скажуть,
ну ось ми свій план виконали, ми свою операцію успішно завершили, і їхня пропаганда знову буде говорити про те, які вони там хороші і які ми там не хороші. Ну, приблизно воно буде виглядати ось так от. І я розумію, що по самих ще переговорних процесах все-таки будуть зараз далі певні речі відбуватися, узгоджуватися, тому я думаю, що можливо, що буде, я не знаю, чи він буде вживу, чи все-таки це, напевно, якийсь більше онлайн-формат їхніх там вже узгоджень дій. Але, як мінімум, ще якби п'ятий і шостий такі якби раунди чи точки переговорні, вони все рівно по енергії йдуть. І вже як навіть багато хто з моїх теж глядачів пишуть деколи в коментарях там під відео, а про що домовлятися з тим самим сатаною, чи про що домовлятися з тим самим нечистим, чи про що там взагалі може домовлятися. З однієї сторони, якби я згоден, тому що домовлятися з тою стороною, яка на нас напала і яка дійсності, скажімо так, ну невідомо, що вони хочуть, це якісь позиції так якби абсурдно і нереально. Але всі ми знаємо, що і світові різні там війни, вони закінчувалися так чи інакше підписанням певного документу. І поки підписання цього певного документу не буде, до тих пір ми не можемо говорити про якесь остаточне перемир'я чи остаточну війну. Хоча ми вкотре бачимо, що сторона Росії на ці всі документи, які всі домовленості, які були попередні роки, м'яко так сказати, наплювала, бо нічого з того, на жаль, так і не виконалося, і на якісь міжнародні там документи правові, і меморандуми, і так далі, це просто так настільки нівелюється, ніби вони в світі одні, і всі мають їм підчинятися. Ну це отак з боку подивитися, це дійсно ну, такий абсурдна ситуація. Це ми домовляємося, і що в результаті з того буде, чи спрацює воно це все? І от кожного разу знак питання. Ну я знаю правду одну, поки живий цей антихрист, добра і миру не буде ніде в світі. Це навіть не лише України стосується. І поки він існує, під загрозою насправді знаходиться будь-яка точка світу, не тільки Україна. Він так, як знаєте, з нас розпочав, а що там далі стрельне в голову, це, ну, я навіть не знаю, кому відомо. Богу це невідомо точно. Бо Бог таке би навіть і не допустив, якби знав, можливо, з самого початку, як буде розвиватися вся ситуація. Тоді правильно розумію, пане Романе, чи можна, не знаю, не буду підбирати слів, чи зможете ви нам сказати, коли здохне Путін? Чи є якась така дата, чи бачите ви хоча б, чи це буде найближчим часом? Так, тут слів підбирати справді не потрібно, тому що в даній ситуації, я ще раз наголошую, людина, яка, не людина, а антихрист, його вже так всі називають, яка побудувала церкву, яка називається церква антихриста, і буквально от я так зовсім недавно про це дізнався, є навіть фреска там 14-го вроді би століття там в Вероні, де теж намальована як похорони антихриста, і там дуже от подібне обличчя власне на тій фресці саме на Путіна, і є такі от енергетичні повністю співвідношення. Я коли ну це питання часто насправді до мене приходить, щоб ви розуміли, і від людей, від моїх знайомих, коли. Я кажу одну фразу, ми теж якось так був один ефір, ну, напевно, до тижня часу. Я вже так якось зробив на це розклад, і просто випала така якби одна карта, яка говорить, що це може відбутись в будь-який момент. Насправді, в будь-який момент. Ми навіть зараз з вами говоримо, і це може статися. По-перше, є теорія, що... в людини є дуже багато двійників, і ми дійсно не знаємо, хто зараз виступає чи не виступає і так далі. Ця теорія, вона насправді має таке дуже реалістичне підґрунтя, вже багато років обґрунтовано, це раз. І де гарантія, що істинно, першопочатково, знову ж таки, Путін живий, у нас гарантії немає ніяких, ми до кінця і не можемо знати, хто зараз ховається за тим, тим обліком. Але, ну, візьмем так, я вже беру оцей от згусток чорної негативної енергії, коли воно може дійсно якось так згинути, насправді по енергії воно йде в будь-який момент. Це, по-перше, може залежати від їхніх внутрішніх переворотів, і таки як по енергії йде розкол і подальший крах взагалі якби країни Росії, це з кожним днем стає все більш і більш імовірно. Це є раз. По-друге, це може бути як так звані сценарії, про які говорять, так як це було з Гітлером, який десь там замкнувся у себе в бункері, дуже багато якихось є подібних таких от там посилів до цього, який там ніби покінчив життя самогубством. Не виключений такий варіант, тому що коли людина настільки все ідеалізує і настільки складає свій план, і кожного разу цей план просто рушиться, такої, якби, тоді в нього, ну, виходить, сенсу життя немає, розумієте, в чому суть?
І він може це сам собі, грубо кажучи, щось і втворити. Ну і є звичайний варіант, що просто буде як зміна влади, його як скинуть, його знесуть з цієї влади. Ну знову ж таки, це як питання того перевороту. І як наслідок того, що з ним буде далі, теж якби ну невідомо. Як показує практика, після таких речей людина так само або покінчує життя самогубством, або ще щось такого от формату відбувається. Ну одним словом, добром це не закінчиться. І буквально я вчора теж десь так, от по певних інформаційних просторах, бо я так новини стараюся максимально якби слухати, але аналізувати все-таки багато є дезінформації. Але от одна така точка, десь яку я прослухав вчора за 7 травня, де він як поставив от ціль перемогти Україну, перемогти в цій війні саме до 7 травня, щоб 9-го вже на офіційному параді оголосити от про перемогу, про такі здобутки. І тут виходить знову ж таки, ну не виходить це все, розумієте? І от є такий як дедлайн, ми це називаємо, така якась крайня межа, крайня точка. Якщо до цієї крайньої межі, крайньої точки, то знову ж таки не вдається це все зробити, ну для нього це так само, як дорівнює смерть. Розумієте? От про що власне мова. І коли ми працюємо от світлом, світлими енергіями, світлими посилами, бо я тільки так вважаю, можна цю нечисть подолати, коли люди там кажуть, от, треба проклинати, треба там порчі на смерть робити, треба просто розуміти, як правильно знищити зло і нечисть. Коли ми посилаємо порчі, прокляття, пороби, нечисть це в якійсь мірі підсилює, тому що це є темна енергія, і вона цю темну енергію підсилює та збільшує. Він харчується нашим страхом, він харчується панікою, він харчується низькочастотними емоціями і вібраціями, ця сторона. І коли, власне, відбувається в той момент навіть таких хаотичних обстрілів, це теж робиться для того, щоб люди панікували, щоб люди боялися, тому що ця сторона таким чином має піджив. Але дуже цікавий момент відбувається, власне, коли йде, наприклад, енергопрактика, ми молимося, ми направляємо туди чисте світло променисте. А світло воно що? Воно розсіює темряво, воно знищує темряво. Тобто я говорю про те, що ми працюємо в напрямку знищення темряви, але просто треба розуміти правильний алгоритм, тому що це, ну, треба просто в голові собі це поскладати, що зло злом не знищиш, тільки добром можна знищити зло. Це так було з самих-самих давніх давен, ще з нашої культури, і зараз навіть на тій стороні енергетичного захисту для України працює наш рід, наші предки. Ті воїни, до речі, які померли, вони теж стоять як захистом для нашої землі. Архангели, вищі світлі сили, тобто як ніколи вони саме зараз активовані для того, щоб справді захистити і дати нам мир і перемогу на нашій рідній українській землі. Пане Романе, хочу подякувати вам за розмову. Я нагадую, ми спілкувалися з екстрасенсом Романом Шептицьким, учасником та півфіналістом 20-го сезону міжнародної битви екстрасенсів, телеканал ITV Media Group. І надалі продовжує інформаційний день. Не перемикайтесь.